першу чергу хочу привітати команду суперники з перемогою, побажати їм там пройти головний і якомога добратися до фіналу. Ну а по грі, ну десь може червона карточка, зараз будемо розбиратися, що там произошло таке, за що було вилучення. Ну, в другому таймі вроді б той моменти создали, і в першому були моменти, ми не реалізували. Ну, а так, в принципі, грою, ну, щоб задоволений. Місцями да, місцями ні. Гра була рівна, да, і можливо вплинув і вітер тут. І... А, погодні умови сьогодні вплинули на ігру, звісно, що м'яч верховий взагалі нічого не летів. Ну, а так, нормально. Будемо працювати, йти далі. Готуватись до чемпіонату Полтавщини. Сьогодні що було головне? І обставини такі, і поле таке, погода, там вітер. От, і за рахунок, мабуть, боротьби, да, сьогодні виграли матч і двобій загалом. Так, качество поля желаю бути лучшим. Кочки, вітер. Вітер взагалі б'єш м'яч вперед, назад летить. Що ще вам розказати? Ну, як намагалися грати, можливо, там... Така бойова, ну, на борьбі, кожен клаптик поля, борьба, борьба везде. У нас молода команда, где-то хтось ножки убирає, ще не привикли к этим, таким полям, все привикли на искусственном. Ну, так, в цілому, старались до останньої минути, сражались, як говориться, тому що на цьому полі тільки сражатися, як оказалось, так футболу мало було сьогодні. Можливо, для молоді це перевірка була така, так, якщо вони мужики справжні. Так. Тренер їх готував, ми їм, як старші, підказували, що буде тяжело, що на цьому полі не так буде легко, як на іскусному, наприклад, на нашому. Вроді як і слухались, але все одно, ну, як вийшли, одразу було тяжело, але потім плюс-мінус. Тренер вийшов, допомог на басейні там, минут 15, почали з'являтися моменти. Як би в цілому, по ігрі, я думаю, ми краще виглядали. У них теж вони такі вискакували контратаки. Були у нас кікси, ловили нас чуть-чуть. Ну так в цілому. Приємна гра, приємна команда. Без, як знаєте, в село приїжджаєш, люди з вілами виходять, тут якби культурно все. Не ругались, нічого там, капітан щось у них питався розказати. Ну, це таке ж мелочі. Емоції, емоції. Сьогодні, можливо, був справжній кубковий бій, так? Ось така гра. Ну, звісно, вони б забили гол, вони б виходили далі. Поэтому у них все до последнего, они так же само до последнего сражались, вели борьбу. До последней минуты было, правильно. Молодцы, спасибо им за характер, за бой, за игру. Володимир, ну сьогодні справжній кубковий бій був, історична подія. Гірник Спорт 2 вийшов до наступного раунду. Це сьогодні як оціниш гру і сьогодні справжній кубковий бій? Так и вышел. Сейчас что не это будет, не игра какая-то, все время будет какая-то историчная подия, потому что это же впервые все. Так, ну, такое и ожидалось, такой игры, потому что, видите, сами поле, вон тропинка лежит, чуть не там, наверное. Ребят настраивал на то, чтобы они отдавались, борьбы много будет, это было ясно и так, ветер сильный. Ну, настраивали их на бой. Вони, в принципі, його і виграли. Так що хочу їх поблагодарити, молодці всі. Ніхто ноги не убирав, всі бились до останнього. Ну, на такому полі тяжело футбол показати, звісно. Ну, я думаю, ми лучше чуть-чуть показали футбол. Іменно кусочки були у нас якісь футболу, там передачки, виход виводили там на фланги пару раз. Немного, звісно, хотілося б намного більше, але для такого поля сойде. Не було такої настанови, щоб грати 1-2 дотики на такому полі? Ну, було, що так, да, якщо пресінгують, щоб не нарізатися, нічого, тому що ну, поле взагалі ужасне. І м'яч застріє, і взагалі качкарь. Було таке, щоб не обрізатися, так. Да. У нас я поставив спеціально двох нападаючих, таких, які можуть поборотися, але до них проти вітру ніяк м'яч не мог долетіти, ми не могли добити. Ну, спеціально поміняв схему чуть-чуть. Ну, выдержали первый тайм, нормально все. Правда, можно и спокойно играть. Сильно перегорает наша молодежь. Надо им успокоиться. Вроде я их не убиваю, кнутами не бью, они все боятся кого-то. Кого-то из детства, наверное, еще боятся. Ну, відповідальність еще такая. Якщо б запас був 2 м'ячі, то спокійніше було б. Якщо б 5 м'ячів, вообще б можна було, да, шагом играть. Ні, ну, чего бояться, не понять. Что ж будет, если они выйдут вот
там у нас на юность, на стадион. Ну это что, вообще тогда можно сразу шорты менять там или трусы как. Раньше доводилось на таком поле. Да, конечно, ну как, мы все начинали в детстве на какие-то там районы, и не только в детстве, и во взрослом были период перемен, не перемены в школе, я сказал перемен, а эти паузы, когда были, да, было такое, что ездишь, играешь где-то там на район, на область, конечно, было, но такой у нас в стране уровень аматорского футбола, к сожалению. Що далі? І чи є календар чемпіонату? І хто наступний суперник у кубку? Лубнин, вони одразу вийшли, пройшли там. Там у мене хороший мой давній знайомий друг Марк Гришанович. Ну, там його отець, наскільки я знаю, команду держить. Увидимся, я думаю. Да, вот у нас вообще тут режим, я не знаю, как будто здесь на область так подготовлены все лучше, чем там в профессиональном футболе. 2-3 дня и пошел вперед. Я 2 дня отходил от той игры. Сегодня твой выход планировался? Честно, я не собирался выходить, но пришлось, Стрюша, что надо было чуть мяч опустить вниз, потому что сильно много у нас бам-бам-бам было неоправданно, потому что когда тебя не прессингуют, ничего на тебя не давлеет, не надо его бить. Или если ты даешь длинную передачу, она хотя бы должна идти в сторону белой формы. Будем говорить так, не, даже не конкретно какого-то футболиста, а в сторону белой формы. А у нас ребята почему? Ну, вижу, что-то им еще не хватает уверенности. Я думаю, со временем, с тренировками, они поймут, что можно спокойно играть в футбол и наслаждаться. И своей, ну, конечно, если они сильно много начнут своей игрой наслаждаться, то это будет плохо. Они получат по шапке сразу. Ну, загалом привітав, так, команду, що да, прийшли? Конечно, конечно. Ну, выиграли, выиграли, главное, что, ну, мы, я даже кричал, не знаю, слышали, у нас вратарь ложился там, ну, понятно, такое, вот эти футбольные хитрости, потянуть время, я ему кричал, чтобы он не занимался этим, потому что не надо это, на этом уровне мы должны спокойно выходить, обыгрывать. Не надо нам какие затяжки времени, мы хотим играть, ну, я же в футбол красиво не поиграешь, тут, ну, там, передач, чтобы сделать там 7-8 передач, и провести атаку там на таком поле, это, ну, можно, конечно, но это очень надо быть техничным, будем так говорить.